Голова громадської організації захисту об'єднання волонтерів Катерина Луцик каже, сьогодні передали військовим обладнання вартістю 266 тисяч гривень. У нас була така акція, до нас доєдналися навчальні заклади, вони проводили в себе ярмарки, проводили різні заходи, продавали різноманітні дитячі пробки і виручені кошти збирали для того, щоб закупити щось необхідне для наших Збройних сил України. Якраз на той момент, коли ярмарки проводила початкова школа номер 2. На ярмарках діти купували солодощі, які пекли їх батьки, розповідає директорка початкової школи номер 2 Оксана Романів. 5 тижнів поспіль батьки готували солодощі для наших дітей, а діти відвідували ярмарок, купували солодощі. Зрозуміли, що сума зібрана немаленька. І саме тоді ми запропонували, щоб наші кошти акумулювалися окремо. І для того, щоб за ці кошти були куплені дійсно потрібні, важливі і дорогі речі. Бандерпауер і квадрокоптер з тепловізійним наведенням волонтери передають воїнам десантно-штурмової бригади. За словами воїна десантно-штурмової бригади, це багатоцільовий квадрокоптер. Вони несуть дуже багато функцій. Я, так як сказав, для розвідки, для коригування вогню. Ну і не хотілося б так для знищення ворога. Багато не піднімає, але невеликі воги теж допомагає нам. За словами Оксани Романів, їх навчальний заклад і надалі проводитиме подібні ярмарки та збиратиме кошти для потреб Збройних сил України. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.